На українсько-румунському кордоні цими вихідними вночі під час спільного огляду митниками та прикордонниками було виявлено понад 20 тисяч пачок цигарок, а це 40 ящиків. Їх у спеціально облаштованому сховку вантажівки зупинили у пункті Неветленфолу. Контрабандний тютюн та причіп вилучено. Сума оцінки встановлюється. Приховано до перемістити до сусідньої Румунії сигарети намагався 33-річний громадянин України, який прибув по пропуску Дякова автомобілем ДАВ. Контрабандний тютюн прикордонний наряд виявив в міжсталевому просторі причепу у сховку вантажівки, якою з України до Румунії перевозили вантаж піддонів, знаходилось 20 700 пачок сигарет, а це більше ніж 40 ящиків. Сигарети та причеп українця вилучили.